Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Наше життя переповнене різного роду картинками, знімками. Ми хочемо і прагнемо зафіксувати будь-яку подію з нашого життя. Отож, сьогодні ми розкажемо вам, як це зробити професійно і допоможе розібратися з цим питанням гостя, яка вже є у нашій студії, отож, фотографка Тетяна Біла, і ми дуже раді, що ви сьогодні в нашій студії. Отож, Тань, фотографія, я так розумію, що з'явилася у вашому житті так, можливо, неочікувано, так, щоб займатися нею професійно, але ви це робите. Чому саме? Да, совершенно верно. То есть, изначально я не планировала быть профессиональным фотографом. Фотография появилась в момент рождения детей, когда хотелось снимать своих малышей, делать красивые карточки. Ну, на тот момент, когда они только родились, умений особо не было, знаний тоже никаких не было, поэтому пришлось идти учиться. А вчитесь, взагалі це складно, чи для вас видався легким процес? Не всегда это просто. Иногда достаточно тяжело. Это нужно... Моменты практические. Снимать, снимать и снимать. Анализировать, что получилось, что не получилось. Если не получилось, почему так вышло, что именно не нравится, как это исправлять. И дальше продолжать еще раз пробовать, пока не добьешься того результата, который ты себе представил в голове. З самого початку, так? Взагалі, нормальний результат виходить лише тоді, коли попрактикуєшся. Але бувають випадкові знімки, коли виходить все і одразу, з першого разу. Чи траплялися такі у вашому житті? І як ви вважаєте, це випадковість? І чому вона вийшла вдалою? Ну, наверное, случайно, які сразу вийшли ідеальними, наверное, таких не буває. Мы их, может быть, в какой-то период времени сами осознаем, да, вот фотографы, да, что вот здорово получилось. Хотя со временем проходит какой-то этап времени, ты дальше снимаешь, потом возвращаешься к своим старым работам, и тогда уже опять начинаешь, с учетом своего опыта, начинаешь замечать, что, ага, все-таки, наверное, было что-то... Не все ідеально. Угу. Нужно ще далі. На що ви звертаєте увагу в першу чергу? Що повинно бути у знімкові для ідеальної фотографії, щоб ви вже точно сказали, все, це ідеально, це так, як треба? Ну, це, мабуть, набір якихось параметрів, моментів, які в цілому створюють красивий результат. Це і світ, обов'язково, щоб він був красивий. Це емоції людини на фотографії. Композиция обязательно. И в целом все это уже выстраивается в какой-то интересный сюжет, интересную картинку, которую хочется рассматривать. Знаете, я бачила багато різних ваших фотографій, і коли переглядала, то зрозуміла, що у вас дуже багато постановочних фото, тобто ви спеціально готуєте момент. Він не виходить так просто, а ви готуєте для цього костюми, готуєте для цього інтер'єр, все для гарного знімка. І я так розумію, що підготовка займає більшість часу, лише мить вже після того, як це все зроблено. Да, подготовка, конечно, занимает большой кусок времени. Это и одежда, и макияж, и вообще идея, и подбор каких-то референсов, картиночек, да, что мы будем снимать. Даже бывает такой момент, когда мы делаем раскадровку для себя, не для модели, для себя. То есть, что я бы хотела успеть отснять за вот какой-то кусочек времени. Но когда мы попадаем в съемочное пространство, наверное, лучшим вариантом будет не выставлять, не задавать какую-то конкретную позу, конкретный взгляд, а просить модель прожить вот эту ситуацию. Мы наливаем чай. Мы прихорашиваемся перед зеркалом, мы, допустим, мама с ребенком там расчесываем волосы, обнимаемся. Тогда мы задали ситуацию, но в этой ситуации модели проживают свои эмоции, свою жизнь по-своему. То есть не так, как я себе это придумала, а так, как они это могут сделать. Как раз тоді можно зловити справжні емоції, справжню картинку. Можливо, це частинка життя буде тих людей, яких ви знімаєте. І для них це будуть найважливіші моменти. І це дуже добре, бо зловити цю мить дається не кожному.
Вы пригощаєте з чаєм, до речі. Дякую большое. Так, і з приводу тієї миті, ось якраз хотіла запитати вас, багато фотографів якимось чином працюють з моделлю, тобто вони там їм розповідають історії, смішні якісь історії, щоб модель могла розсміятися, десь там поговорити, розворушити її. Що ви для цього робите? Ви правильно говорите, общаемся. Общаемся до съемки, общаемся во время съемки. Всегда очень важно найти, заметить, в каждом человеке это есть, что-то уникальное, что-то классное, что-то красивое, обязательно это сказать. Не льстить, какие-то там не придумывать того, чего нет. Но если я вижу, что пришла девушка, и у нее шикарные волосы, обязательно это скажу. Как дети замечательно улыбаются, особенно малышки, девчонки, когда начинаешь там хвалить. Какие у тебя красивые реснички, какие у тебя сережки замечательные. Боже, они так тают, они с тобой начинают дружить, они располагаются, ну, все проходит значительно легче, проще, и в конце уже модели говорят, ой, так быстро время пролетело. Тань, а скажите, пожалуйста, вот сейчас много у кого есть телефоны, которые позволяют, в принципе, делать неплохие снимки. Да. Чи можно телефоном скрываться и не вдаючись до профессиональной техники? Чи вы ось, не практикуете таке? Ну, лично я на телефон не снимаю. Клієнтам, ну, я имею в виду. Звичайно, ви профі, так? Професіонал. Але все а ж, чи можете зараз, да, мобільні телефони вже настолько совершенны, с такими совершенными камерами, что у нас фотографом может считаться каждый, кто его достает, включает камеру и делает селфи. Чи треба знати, як правильно це робити, аби ваші знімки були, ну, хоча б більш-менш схожі на ті професійні роботи, які взагалі можуть бути? Протираємо камеру, да? Ну так. Я говорила вначале, що самое важное – світ. Не забываем об этом. Даже если мы делаем фотографию на телефон, мы разворачиваемся к источнику света, к окошку, к чему там, какому-то источнику света, если мы где-то в помещении находимся. И тогда уже все будет в разы лучше, чем будет фотография сделана с недостаточным количеством света. Ну, найголовніше – це світло, так? Перше, що ми шукаємо – це світло, а вже далі підлаштовуємо композицію, так? Да. Якщо ми позаду бачимо сміття, ну, як то кажуть, так, от кажуть там якісь розетки, желательно його не бачити, так, то ми справді можемо повернутися в той бік, де більш-менш буде непоганий ракурс, так? Да. Смотрим. Это обязательно. Это даже касается не только мобильной фотографии, любой фотографии. Мы смотрим, чтобы у нас не торчали рожки из головы в виде деревьев, столбов и так далее. Чтобы у нас не было урн, мусора, мимо проходящих людей, если у нас, конечно, не предусмотрена идеей нашей снять оживленную улицу, например. Так. Это да, это все такие моменты, которые нужно учитывать, а там уже мы смотрим за положением головы, тоже мы стараемся лоб разворачивать в сторону света, чтобы у нас линия подбородка была красивая. Скільки нюансів, бачите, в портрет він вимагає особливого ставлення до мистецтва, тобто треба вивчити взагалі, які пропорції повинні бути в людини, так? Щоб на фотографії не було таких виямок, які можуть бути взагалі непритомні, притаманні тій людині. А буває таке, так, коли фотографія може зіпсувати. Чи траплялися такі випадки у вас, коли ви бачили, що, ну, щось з об'єктивом не так? Десь є така погрішність і треба її виправляти? Іменно з об'єктивом? Ну, смотрите, я працюю з портретним об'єктивом. Тобто у мене таких нюансів, щоб совсем-совсем якесь іскаження було, пропорції тіла чоловіка, ну, наверное, нет. А в цілому, изначально, когда я работаю с клиентом, я визуально смотрю, стараюсь скорректировать позу, как мы сидим, как мы стоим, как мы держим ручку, потому что если это не заметить сразу, ну, так, може, звичайно, будуть проблеми і неприємності. Ми зараз бачимо ваші роботи, а тут видно, що деякі роботи, ну, поставлені були так, біля такого гарного дерева. Звичайно, що будь-яка фотографія буде гарною, тому що вже є намальовок.
Так? І ось керуючись таким намальовком, ну це може бути природа, чи може інтер'єр дуже гарний. Але ж буває так, коли і гарний інтер'єр, але можна зіпсувати. Я, до речі, бачила такі знімки, буває в людей, от коли вони стараються, але ну, щось, мабуть, не врахували. Що можна не врахувати, Тань? Не розкріпостили модель, нет общения, нет чіткого плану і понимание, что мы снимаем. Каждая фотография — это просто набор каких-то действий, которые не взаимосвязаны со следующим кадром. Ну, тут ми бачимо взагалі дуже класні такі от види, бачимо, що кожна робота продумана, і тут видно, що тут все побудовано так, як повинно бути. Якщо це дитина, то дитина вже має посмішку, вже має емоцію, ну, якимось чином ви її спіймали, так? А з дітьми працювати водночас і легко, і дуже складно. Да, це правда. Діти дуже, як це правильно сказати, непосредственные, они могут за момент съемки выдать совершенно разные эмоции и от радости до очень большой печали, поэтому хорошо, когда помогают родители. А вам хочется сделать несколько разных? Чи все же краще, чтобы дитина была счастливой и усмехненной? Я люблю, знаете, какие фотографии? Хорошо, когда дети счастливы, но я люблю, когда они еще немножечко шкодные. Чтобы они, может быть, показали мне язык, скривили глазки немножко. Ви знаєте, ця робота, от вона така настільки з кавуном, з таким великим кусметом кавуна, і такий хитрий хлопчик, там, так? Ну, дуже класна робота. Мені здається, що вона взагалі може бути як такою візитівкою, тому що, ну, справді, от вдалий такий знімок, вдало все вийшло. Ну, не лише дитячі, тут і дорослі також. Видно, що тут непідробні емоції прослідковуються у цих роботах. Ну, якось, якимось чином ви обрали? Скільки фотографій ви робите за один раз? По-разному. Це залежить не завжди тільки від мене. Ну, за один знімок, для того, щоб отримати класну роботу, скільки треба їх зробити? 100, 200, за одну зйомку, 10? Ви маєте в виду? 5? Може, одну зробили і сказали, ну все, клас? Ні. Наверное, от 200. Від 200? Від 200, да. Так. Это, чтобы мы могли в результате, пересматривая все кадры, не сказать, что чего-то не хватило. Чтобы просматривать и говорить, вот это класс. І от це клас, і от це мені подобається. Тань, і от так я хочу. Так, я, до речі, коли дивишся на такі роботи, здається, що наче впізнавані такі інтер'єри, особливо, якщо це так перехід в інший час, там 70-ті, прослідковується там десь магнітофон, десь дівчатка в таких хусточках, там якісь в горошок у них сукні. Дуже класно, все продумано. Це ваші ідеї? Чи ви десь їх, можливо, комбінуєте там дивитись? Ну, для фотографа важно такое понятие, как насмотренность. Мы просматриваем работы коллег, мы просматриваем фильмы какие-то, открытки, иллюстрации к книжкам, к детским книжкам часто бывают очень интересные такие попадаются картинки. И тогда уже, собирая вот эту вот свою картинку в голове, ты берешь какую-то, может быть, идею с одного кусочка, да, там, картиночки, которую ты когда-то увидел, с другой картиночки. И в целом получается твоя унікальна історія, яка ще не була ні у кого. Так, ну справді це так і хочеться, щоб було в кожного фотографа щось таке унікальне, тому що ось повторити це теж добре, і це теж як елемент практики може бути, але фотограф, він унікальний лише тоді, коли він робить щось своє, і такого немає ні в кого. Ну, повторити за ким-то достатньо складно, на самом деле, тому що можно одеть модель так же само, да, можно прийти в то же самое место, но все равно ты снимешь по-своему, со стороны своего взгляда, с ракурса, да, у тебя будет своя модель, которая будет позировать по-своему, и до ума доводить, грубо говоря, эту фотографию, ты тоже будешь по-своему. До речі, з приводу, як доводити, чим ви керуєтесь там, чи у вас ретуш, пост, робота, якою ви займаєтесь, це фотошоп, чим ви керуєтесь? Я обрабатываю фотографії, програми у мене Lightroom і немножко фотошоп. Но я
стараюсь делать так, чтобы это было мінімально. Непомітно, так? Ну, не виправляєте там, зробите стрункішою. Вот я не, вообще не очень люблю такие моменты. Если делать немножечко меньше талию, то совсем немножечко. Угу. Если мы какие-то недостатки на лице убираем, то мы все равно должны оставить человека таким, как мы, чтобы он узнаваем был. И сам собой узнаваем, и своими же друзьями, с которыми вы будете показывать фотографии, да, там, близким, родственникам, чтобы не было такого эффекта. Ой, а кто это? Случайно, вот, так. Поэтому, да, все эти программы используются, мы стараемся сделать обработку уже вишенкой на торте, довести уже до такого состояния, когда все идеально, хорошо, но при этом сохранив Дуже, до речі, у вас такі цікаві роботи, тому що ви створюєте повністю всю картинку. От у вас, як ви сказали, от є такі листівки чи візитівки, наприклад, чи якісь такі от впізнавані речі, коли ми бачимо, наприклад, вгадуємо якусь епоху, якийсь час, у вас таких багато робіт, коли справді можна подивитися і дуже довго роздивлятися, що ж там було, в який це час, і що там діто. Але роботи насправді багато, над одним знімком ви можете працювати. Я думаю так, що може тиждень, може місяць, так, залежно скільки виношується ідея. Да. Чи є зараз така ідея і коли ви думаєте її втілити в життя? Є ідеї, звісно. Зараз вже пройшов у нас новогодній сезон у наших фотографів. Ми були всі дуже зайняті, створювали новогоднє волшебство для багатьох сімей, тому що для кожної сім'ї новогодній період – це все-таки, мабуть, той період, коли чаще всього люди фотографуються. Сейчас этот сезон немножечко уже сошел на нет, и у фотографов сейчас есть как раз время подумать. И возможности, да, заниматься уже такими съемками, как творческими, уже в какие-то свои воплощать идеи, то, что когда-то там думали, присматривали в локациях, в моделях, в образах, одежде, там, может быть, какие-то моменты, когда можно попробовать уже какую-то другую обработку, не такую, как ты всегда это делаешь. Тань, ну, бажаємо успіху. Нехай ті ваші ідеї, задуми, про які ви говорите і зараз вже мрієте, нехай вони справджуються, нехай виконуються дуже швидко, втілюються у життя, тому що думати в голові, складати – це дуже класно, а зробити – ще треба час і треба ще підібрати моделі, підібрати інтер'єр і все зробити для того, щоб все вдалося. От нехай вдається, спасибо, а ми большое з радістю подивимось на результат, на готовий результат вже вашої роботи. Спасибо большое. Ну, тож будемо раді бачити вас ще, а ми зустрінемося з вами за декілька хвилин.